як матінка вийшла до свого дитяти, просимо до хати. Вас Ганна звати? А вас? Олександр. Ой, не стій, Ганно, боком, не стій, Ганно, боком, це ж тобі не нароком, присунься близенько, це ж твоє серденько. Ой, не стій, Олександр, боком, не стій, Олександр, боком, це ж тобі не нароком, присунься близенько, це ж твоє серденько. Друзі, ми щасливі, що ви стали нашими першими молодятами, які підсилені силою предків, сьогодні прийшли в це неймовірне місце. Ми зібрали ці слова під час експедиції і хочемо вам віддати частину нашої енергії, щоб наситити вас цією енергією, щоб ви були сильними, щасливими, закоханими і пам'ятали цей день все життя. Наша така малесенька імпровізація для вас. Ще хочу вам прочитати слова, які ми записали під час експедиції в село Мошорине. Вони трошечки жартівливі, щоб Анна відволіклася. Дарую вам півня, щоб рано співав і життя вам звеселяв. Вітаємо вас із законним браком, щоб їли калачі з маком, щоб у вас було стільки діточок, як на стелі досточок. Молода, дарую вам прятку, щоб ви навчились прясти і у супруги красти. Друга клас, як ви стелі, що не так. Дарую мішок пуху, щоб боялася свекруха тебе і твого дуба. Дарую цибулі, щоб не показувала свекрусі дуба. Дарую після першої брачної ночі козу, щоб не боліло внизу, а ти молодий, щоб совість мав та частіше заглядав. Даруємо молодім гроші бумажні, щоб були до батьків і до людей уважні. Молодий, дарую тобі пістолет, щоб стояв свисток столет. Дарую тобі рук, щоб був свисток, як дуб. А тобі молода наостанок, дарую ніж, як буде ходити до чужих молодиць, то свисток одріж. Дарую тобі стаю перепели, щоб не любив чужих молодиць. Дарую тобі стаю горобців, щоб не любила молодців. Дарую вам кусок глини, щоб покликали на хрестини. А тобі, боярине, дарую кружку, щоб посватав дружка. Ой, Боже ж мій, милостивий, щоб ото за день, що йому гою багатенько, повен двір людей, що родина й не родина, та все, все двір. Батенько й севесенький, як голуб гуде. Ой, батенько й севесенький, услухай мене, як прийду й зароче. Приймеш ти мене, як прийдеш ти й повінчано, то я не прийму одрізана й скиба хліба, то вже не притулю. Хай вашу родину оберігає Господь і всі сили космосу, Всесвіту, земні і неземні. Живіть довго і щасливо в парі і кохайте одне одного. І побільше вам діточок. Дякую, дуже дякую.